Про цю сім'ю я вперше почула від свого брата. Він каже, в мене є учень, і він виходить на заняття з таким видом, що це, напевно, якісь твої. І був абсолютно правий. Зараз в наших новітніх сільських кругах став популярний Девід Бекхем зі своїми курочками. Але я скажу, Україна не відстає. А може й навіть переганяє. Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. І сьогодні я на Закарпатті. Приїхала в гості до Клавдії, Миколи і Тимофія. І почну свою розповідь трохи далі, ніж з інтерв'ю. А то люди навіть не знають, що я їжджу на всі ці зйомки сама. Вертаємось в позавчора. Це найшвидші в історії збори на зйомку. В п'ятницю ввечері ми зідзвонилися обговорити, що ми, може, знімемо. Сьогодні неділя ранок я виїжджаю. Я мала виїхати вчора в обід, але трохи погано себе почувала, то відклала. От у мене техніка фарби для всього просто підходить. І попереду 300 кілометрів. Обожнюю ці переїзди. Я майже доїхала, як доїхала, ще 100 кілометрів. Але я по дорозі почала, я дуже люблю лелек, дуже люблю на них дивитися. І сьогодні буквально в кожному гнізді маленькі лелеки вчилися літати. І я така, так, я мушу десь зупинитися, обіцяю собі, як побачу, стою на аварійку, і от я піймала гніздо. Про пташок ми сьогодні ще поговоримо, а саме про небезпеку для них через забудову карпатських полонин вітряками. Знаєте, де я зараз? На Карпатській полонині. Руна, високогірній. Але поки не будемо про погане, я якраз доїхала в гості, і це вау. Я оце приїхала, думала там на одну, на дві ночі, і така, так доколи у вас тут можна лишитися, і просто розтягую зйомку максимально, щоб звідси не їхати. Давай просто подивимося, що тут є. Просто подивимося, нас же ж ніхто не зобов'язує. От з такого все і починається. І в день, коли ми мали починати роботи, пішов дощ і йшов до зими. На 5-й рік після переїзду це все виглядає як райський куточок. Та сьогодні ми дізнаємося, яка ціна такого мінімалізму. І Микола так по шию в глині з лопатою. Ну, а потім, я побачив, що таке розкодуватися. А мені напрягало, що з самого початку ми тут з сусідами поругаємося через це. Оця кнопка радіо. Дякую. Не можеш. І я завжди казала, щось саджать. Що, розкажіть мені, як ви докотились до такого життя? Я думаю, що це життя нас докотило само. Значить, була я в Фейсбуці підписана на кераміку ручної роботи, нашого українського виробника. І слідкувала за їх роботами, і тут вони виклали тарілки, які вони робили на весілля. І виклали фото самого весілля. І я бачу, яке гарне місце, це просто неймовірне щось. А відбувалося це в цьому селі, в садибі, в якій ми потім відпочивали 5-6 років. Десь 6 років, мабуть. Да, ми їздили мінімум 2 рази на рік, а інколи частіше. Спочатку Коля казав, що ми їздимо в одне й те саме місце постійно, прикольно ж змінювати локації, дізнаватися щось нове, туди-сюди. А мене прям тягнуло сюди. Я не знаю, я отримувала таку насолоду. І ще різні сезони. Ми зазвичай приїздили раз весною, раз осінню. Весною тут пік цвітіння диких черешень. Тут все білі такі шапки, це дуже гарно, неймовірно. Осінню, Карпати, осінь, зрозуміло, тут просто теж рай. Ще до ковіду у нас були думки, і навіть пару разів Коля в місті казав, а от зараз би зібратися і поїхати, зняти якусь хату в селі і от там би пожити. І нас завжди зупиняло те, що дитина ходить в школу, гуртки, і як розвивати дитину в селі. Здавалося, що це щось з іншої планети взагалі, ми там заберемо в нього життя. У мене такий ще момент був, через те, що я з села, я вважав, що якщо велике місто, то воно дає дуже багато для дитини. Можливості, так. Можливостей. І якщо ми переїжджаємо в село, ти не будеш користуватися тим, що є у місті. Угу. Значить, як ти щось губиш, я не знаю. І так, якийсь момент мене це дуже
зупиняла, але да, ковід. Ну, ковід змінив все абсолютно. Да. То здавалося, що все супер, ми молодці, там заробляємо гроші, подорожуємо, все нормально. Але коли бахнув ковід, ми зрозуміли, що щось взагалі йшло кардинально не так, насправді. Взагалі не так, да. Взагалі не так. Ми зрозуміли, що, а ось у нас є родина. Да, і коли на дорогу в тебе уходить там 2,5 години в день, це таке собі. Да. Ковід показав, що ти реально губив ці 2,5 ти просто години. кожен день мінус 2,5 години життя, просто ні на що. А де ви жили і куди їздили на роботу вже стільки часу? Ну, я з Броварів їздив на Вацлава Гавела. Я теж на Вацлава Гавела працювала в офісі. Ну, Знаю, це ось. дуже важко. Але, знову ж таки, мабуть, був такий пік і період мого життя. І я ще на 9 вечора ходила в спортзал. Закінчувався він о 10 вечора. Мене забирав Коля з малим. Поки ми через супермаркет додому, ми вдома були об 11, коротше. А дитина в школу на 8. Тобто ми одразу клали його спати. Спілкування в родині – 0. Це ж, я думаю, да, багатьом знайома історія. І ми зараз, і ми 4 роки тому, це, взагалі різні люди. Бо коли ми сюди, по-перше, ми не збиралися тут жити. По-друге, коли навіть ми вирішили, що ми будемо тут жити, то це було, ми будемо сучасними, молодими, нічого не саджати. Я навіть казала, що я рослини не буду саджати, що ми тут посадимо сосни, ялинки, розкидаємо каміння, і оце буде, наш сад. Щоб нічого не робити, взагалі. Такий план. Був такий план. І спочатку, ти починаєш добре. Треба ж, хоч щось посадити. Бо дуже пусто. І взагалі, я люблю рослини. І тепер я взагалі хочу тут прям сад ботанічний зробити. І те ж саме, мабуть, з тваринами. Ми взагалі сюди приїхали з собачкою. У нас була собачка, їй вже на момент переїзду було 15 років, пішов 16, і вона ще й хворіла останні роки. І ми взагалі весь час жили з тваринами. З котами тут прикольна історія. Ти бачила, як вони тут всі гуляють. Вони постійно якісь брудні, з мишами в роті, з пташками, за цим, з цим. І всіх вони живуть не в хатах. Вони тут живуть в стодолах. У нас її нема, тому коту нема де жити. Я уявляю, приходить це чудо, значить, з мишею і до мене в постіль. Ні, це не моя історія. Тому поки у нас нема стодоли, я вже нічого не виключаю, що колись вона може буде, то і кота нема. Тому хотілося якихось тваринок, і ми багато їмо яєць. І вирішили, що це будуть курки. Втекла? Втекла. Вона саме розумна, постійно вилазить. Знаходить де. Норі, скажи щось. Мають імена? Звичайно. Я знаю, скаже, чи це я підклала, щоб для зйомок. Ні, в мене хороше, в мене так не кажуть. Тебе кошик для тестування їжі? Ні, взагалі це кошик для вигрібання гівна, але ми там ще не доробили, щоб відкрити з вулиці цей яйцеприймач, який ми називаємо. Тому ми дістаємо поки так. І теж почалося. А що буде за курник? Туди. Поки я щось там думала, збирала якісь картинки, Коля вже купив проєкт. На якомусь американському сайті за $20. Там прям велика така архітектурна, книжка. Там єдине, що там все в дюймах, і це не дуже зручно. Треба все переводити. Плюс ми там якісь вносили корективи на клімат, що треба утепляти, те треба, все треба. Але в цілому ми дотримались проєкту, то, що він купив, і він вдалий досить. Де щось підкоригували, і все. Ось, і в нас є курник. А скільки плюс-мінус грошей ми напишемо Так. файлику, який буде за донат приблизненько так. Так, пояснювальна бригада. Ви знаєте, що я постійно збираю гроші на сили оборони, сама доначу. Ми закрили частину збору на пікап 105 тисяч гривень, дуже дякую. І зараз я відкриваю нову допоміжну банку Лемберг волонтерам. Цими грошима ми закриємо або пікап, або наступний запит.
За донат 50 гривень або більше ви отримаєте доступ до файлика з цінами, ті, які на початку записували, станом на 2022 рік, скільки що коштувало, і оцей курничок. Обережно, ви можете злякатися і передумати переїжджати в село. Попереджаю. Але це було смішно, бо там в цьому проєкті була написана сума в доларах. Ну, типу, вони там плюс-мінус порахували по розцінкам США. Коля такий, ну в нас це в 3 рази менше. Ні. Я завжди, коли ми щось робимо, я одразу думаю, що я з цим буду робити далі. Ну, як я буду це доглядати. Тому ми одразу, я подивилася всяке, у американців дуже багато інформації, у нас чомусь нема, у американців дуже багато інформації, вони там показують, розказують. І, значить, я зрозуміла, що американці люблять використовувати пісок. І там у нас у Виголі пісок. І прийшли ми до того, що там, де вони сидять і гайдять, ми зробимо дуже дрібну, воно майже як пісок, дуже дрібну стружку дерев'яну. Там, де вони ходять, тут і майже нічого нема, бачиш, тут чистенько. Тут крупна дерев'яна стружка. А там, де вони несуться, там вже сіно, щоб можна було погрестися, їм було затишно. І чим прикольно, там чи пісок, чи це тупо коти. Виходить, що це коти. Я беру котячу лопатку, роблю отак, і все. І по суті, там 5 хвилин, і тут чистенько. І так кожного дня, раз в місяць ми витягаємо взагалі все, просто все тут вичищаємо, Коля пилососить, миємо стіни. Ми тут спеціально обирали таку фарбу, щоб можна було мити її багато разів. Це якась там для хімічними засобами навіть можна мити. Так, а я трошечки верну цю лінію до того, що ви тут ділянку знайшли. Тобто ви прийняли рішення, що ви все-таки хочете сюди і почали шукати оцей момент, як ви все-таки тут осіли. А нам постійно закидували ту вудку і казали, якщо що, станете нашими сусідами. Ми потоваришували з власниками садиби, куди ми їздили. І вони так періодично підсміювалися, але не підсміювалися, що а може з сусідами було б класно. Десь це був 20-й рік, ми вже так прям задумалися, а 21-му вирішили, добре, починаємо, мабуть, якісь активні дії, давай просто подивимося, що тут є. Просто подивимося, нас же ж ніхто не зобов'язує. І ми почали дивитися, тут подивилися, потім далі пішли, подивилися, і там такий... З іншої сторони, ми теж щось дивилися. Теж дивилися, там нам не сподобались це стовпи з лепами. А тут нам, в принципі, сподобалось дуже це, як воно тут виглядає. Клава стала, така дивиться нагору. Ось тут. Це не просто так там. Причому ми не дивилися, де там дорога, де там електрика, є вода чи ні, просто ось тут. Це Коля працює, так би він розказав, бо це Коліна картошка, я до неї не касаюсь взагалі. Коротше, зробили ми цей городик. Перший рік в мене взагалі не було ніякого досвіду раніше. І я завжди казала, щось саджать. Мама досі каже, це ти? Коротше, посадили ми цей городик, і в перший рік, я не знаю, так, мабуть, кліматичні такі умови були, що все прям склалося, і воно так класно все виросло. Прям тут в мене такі величезні гарненні помідори були, огірків, вони аж через край перелазили. Коротше, дуже все пішло. Я така, ого, а так можна було? Так класно. А все, що не овочі і фрукти і швидко не псується, можна замовляти доставкою сільпо прямо на відділення Нової пошти чи поштомат. Я як роблю? Роблю замовлення в сільпо на борошно, а потім відкриваю знижки. Цінотижники, просто знижки онлайн, тому що є категорія знижок, які доступні тільки онлайн. І добираю всього, що не літ. Наприклад, консерви, макарони і горішки. Різні там оливки, цього я вам не покажу, солодке та снеки. І цей раз я взяла крем для рук.
В застосунку Сільпо все суперлегко, зручно замовляти. Доставка від 2000 гривень безкоштовна. Тому я стільки і набрала. І, значить, на наступний рік ми вирішили збільшити городик. Я дуже хотіла, я побачила десь в інтернеті таку високу грядку з цими диванчиками. Ну, трошки воно там все не так було, але сенс був той самий. Я така, я так хочу. І квіти, я хочу посадити квіти. Це зараз в мене вже там квітнички там, тут. А тоді ще не було взагалі. І я думаю, я хочу десь квіти вирощувати, щоб просто по вазах розставляти в будинках. Навіть лавочки на городі. Я не можу. Це все мене так надихає взятися за своє, коли я бачу от таку дороблену ділянку, щоб там Клавдії я не казала, що в них все не зроблено, але прям класно. І мені важливо, що мені подобається дизайн цього всього, і тоді мені хочеться. Бо коли я бачу ідеальні порядки, але які мені стиль, сам дизайн не дуже подобається, то мене це не надихає займатися своїм, мені і свій хаос подобається. А тут так прям вау. І все, ми вже, значить, поставили хлопцю бордюр, ми тут все засипали, все, красота. І тут Микола таки каже, а давай, я так хочу молодої картоплі. У нас стільки місця, чого ми не посадимо картоплю? Я кажу, Микола, ми в газон не будемо саджати картоплю. Якщо хочеш картоплю, роби грядки. Він каже, які грядки? Ти взагалі вже жінка, трошки тютю. Каже, ти порахуй, скільки буде коштувати ця картопля, якщо зробити грядки і засипати гравієм, плюс робота хлопців. Просто порахуй. Я кажу, слухай, а ти порахуй мої нервові клітини, як це буду я все обробляти, якщо ти посадиш це в землю. Мені це все треба буде якось обкашувати, полоти. Коротше, ще мені роботи великий шмат. Каже, ладно, робимо грядки. Коротше, це вже другий рік ми саджаємо картоплю, вона класно росте. В цьому році ми посадили 3 сорти. Ми вже один раз її викопували. Коротше, у нас біла, в цьому році рожева і синя. Ого, дивіться, Коля. Ми ще не бачили. Раніше казали, це свиня. Угу. А зараз це бейбі картопля. Це скільки можна робити? Букет принес. Відразу, от ви прийняли рішення, про діляночку, що ви якось іде хочете, вибрали вигляд, з яким ви хочете діляночку. Ділянка була без хати. Так, вона була абсолютно пуста. Ви відразу розуміли, що ви хочете каркасне будувати щось? Ні, ми нічого не розуміли. Так, взагалі нічого ми не У нас розуміли. взагалі в планах нічого не було. Ми розуміли, що тут буде, а що взагалі ні. Тут стояла оце копиця, одна, друга, і все. І тут довгий час взагалі нічого не вирощували, тільки траву косили і все. Колись там стояв Діма, його перенесли потім через дорогу. Ми купуємо цю ділянку в травні місяці, а документів приватизації не було. І ми сказали, що ми не готові купувати ділянку без хоч якогось документу, бо це ж незрозуміло що. І ми домовилися, що власники починають оформляти документи, але це все так дуже затягнулося. Ми всі знаємо, як це у нас може бути довго. І все дотягнулося до грудня місяця 21-го року. І грудень місяць, вже сніг, а тут було багато торік снігу. І власники кажуть, зима, перед Новим роком. Зараз всі люди, хто працюють за кордоном, почнуть на свята повертатися додому. І їм треба буде гроші, які вони заробили, там якісь речі оформлювати нотаріально, що вони в'їжджають в Україну. Що у нотаріуса не буде на нас часу. Да, є такий... Ого, тут сезонність, я скажу. Реально, ми теж не знали, що це таке. Ми теж не уявляли. Зрештою, Клавдія, певно, щось відчула і наполягла на оформленні ділянки в грудні 2021-го.
Ну, нам треба було вирішувати, що робити, чи вивозити дитину, бо нічого ж не зрозуміло було, чи щось вирішувати тут. І ми вирішили, добре, ми не хотіли їхати з країни, ніколи у нас не було такого бажання, бо ми трошки поїздили, подивилися і зрозуміли, що жити ми хочемо тут. Ну і вирішили, добре, давай ризикнемо і щось спробуємо зробити. Знову ж таки, ми не розуміли, що, як, коли, як швидко ми зможемо це зробити. І тоді нам прийшла думка, Миколі прийшла думка, що це буде каркасник, бо це швидко. І мало того, що каркасник, що модульний це буде будинок, бо не треба тут буде розводити оце все будівництво. Ми ж не розуміли, є тут з ким працювати, нема, нічого не розуміли. І тоді почали пошуки. Це було досить легко, бо це зараз вже вся Україна в каркасних будинках. На той момент їх було ще не так багато. І компанії, які плюс-мінус, ми вже десь їх бачили, чи в них був вже досвід. Вже було багато будинків, які вони поставили. Ми розуміли, що вони мають досвід. Їх було всього 2 чи 3. Та компанія, з якою ми будувалися, у них цеха були в Бородянці. Бородянка на той момент була окупована. Вони кажуть, давайте так, ми не розуміємо, що у нас з цехами, взагалі не уявляємо. Але навіть якщо там нічого нема, ми зберемо вам на ділянці. З'ясувалося, що цеха вціліли дивом, бо там щось по сусідству. А в них все по сусідству все розбомблено, а в них вціліли. І вони змогли в цеху своєму це зробити. І в червні місяці нам привезли будинок. Зараз я проведу румтур маленькою хатинкою, першою, яка була на ділянці, де спочатку жила сім'я до переїзду в більший будиночок, а зараз це гостьовий будинок. Сюди приїздять друзі, знайомі, вона не здається в оренду, але я домовилася, що за донат кратний 300 гривням хтось може приїхати, бо я переконана, що люди, які донатять, вони, підпадають під цю категорію своїх людей, яких не страшно пустити в гості. Перше, що мене вразило, букет з укропу. Це геніально. Повернусь додому, вирву свій укроп і поставлю в вазу. Це загалом вітальня кухня маленька. І що зробила я вчора, щоб присвоїти собі якийсь простір і відчути, наче я в ньому живу. Я, по-перше, розвожу відразу якийсь бардак, потім я прибираю бардак, і це новий етап присвоєння простору. А потім я роблю печиво. Печиво я завжди роблю одне і те саме ще з 11 років, моїх 11. Так на новій кухні я не витрачаю зайвих ментальних зусиль. В якийсь момент вийшла на вулицю, і це було прекрасно. Просто послухайте звуки на фоні. Кухонька маленька. Головне є вікно перед раковиною. Це для опалення, камін. Тут є кондиціонер, його можна використовувати для опалення або пічечку. Ванна доволі велика, як на таку малесеньку хатку. Що мені подобається, тут є окреме світло, яке вмикається чисто біля туалету, і от ввечері, десь вночі дуже зручно не вмикати оце яскраве. Яскраве, очевидно, теж є. Спальня маленька, ліжко, тумби, шафа величезна на всю стіну. Але все-таки для життя, мені здається, все одно цього простору мало, особливо для сім'ї. Потрібні ще якісь, можливо, там, коли є гараж додатковий, якась кладовочка, нормально. А так, складно все вмістити, особливо, коли в тебе там є, не знаю, якісь пилососи, типу велика якась техніка. Я тут гостюю в прохолодні дні. І як людина, яка взагалі не терпить спеку, намагаюся вібрати в себе всі прохолодні вітерці. Але паралельно я в 10-те гортаю сайт Comfy в пошуку кондиціонерів, вентиляторів. Бо ці ідеальні 20 градусів на дворі я не можу розділити на помісячні частини, а товари категорії «Кращ» легко. Кращі – це топ-товари за свої гроші в Comfy, які ще й доставляються за 1 гривню. І оплачувати їх можна не відразу, а з частинами. Це як частинами, тільки значно краще, бо платежі настільки підйомні, що частинами їх не назвеш. Ще тут в Клавдії Миколи є в гаражі морозилка окремо, і це супер зручно, коли живеш в будинку.
А зараз літо саме час запастись такою, щоб встигнути наморозити собі там чорничок, вишень на різні кулінарні шедеври. Комбі має застосунок, сайт і більше 115 офлайн-магазинів по всій Україні. Ну, справжній number one з холодильної техніки та гаджетів. Це прям готовий будинок привезли сюди? Так. На Вагору вивезли. Як Так. це відбувалося? Ну, Микола, Почали вивчати питання і зрозуміли, чи нам підсказали, що вам потрібен маніпулятор, який може на себе це завантажити і привезти сюди. Ну, в принципі, перший дім ставився не важко. Так, це були квіточки, якщо чесно. І ми так після нього розслабилися і такі, Да, тут таке місце, тут і немає, знаєш, склону великого, тобто уклінівців, то нормально. І в принципі, оце привезли нам фурой, дуже дорога логістика, це таке питання. І він знімав цим маніпулятором частину, біля зупинки. ставив на себе і віз уверх. Тут дерева приходилось Поламали, порізали зрізати дерева. частково. Я хвилювалася, що дроти будуть чіпляти. А мені напрягало, що з самого початку ми тут з сусідами поругаємося через це. Ну реально, тому що да. ми приїхали, нікого ще не знаємо, і ми тут таке влаштовуємо. Для всіх це таке було, такі всі дивляться, що тут це таке. це пів села прийшло подивитися. По-перше, не було в селі такого досвіду, що тут за день дім став. Оскільки про деталі встановлення першого нема що розказувати, переходимо відразу до другого будинку. Ну, по-перше, в нас це більший дім. Тобто, має більшу площу і має більшу кількість модулів, з яких він складається. Так, тут вже було 3 фури, там 2, а тут 3, а може більше? Ні, 3. Тут 3 фури було. Тобто, Да. фурами з Києва, з Бородянки везли оці частини, щоб його тут зібрати. По-друге, була проблема якраз з цим Схилом? схилом. Ну так, можна, я не знаю, чи буде зрозуміло по відео, бо тут поки не пройдеш, мені здається, тут перші рази, коли гості наші підіймаються, хто у нас ще не був, такі в сенсі, а як ви тут ходите? Ми поїхали, з'їздили, Привезли привезли сюди цього маніпуляторчика, крановщика. Він такий подивився, в цілому зможу, але головне, щоб тут було сухо. А з цим була проблема велика, бо це було літо, і перший місяць літа, там через день, але майже кожного дня йшов дощ. І складність в тому, що якщо б це була рівна ділянка, то ще якось плюс-мінус. Схил, мокра трава. Він каже, мене просто знесе вниз, і ви мене звідти не дістанете. Коли ми не планували тут цю площадку, я казала, так класно, схил, і ми цей будинок прям впишемо в цей схил, і буде так гарно, що воно, в общем, мало бути гарно. І тут ми зрізаємо цей шар землі. Дуже все це такі екстремальні умови, швидко вирішується. І я така, добре, небагато зрізали, ми поставимо будинок, а потім це все гарно назад засипемо такою горочкою теж, і це буде ось як я собі планувала. І ми чекали дуже довго, коли не буде дощу, хоча б 2 дні. Підряд, Да. Я кажу, а він день, коли що приїхав, він такий подивився, а скажіть, а у вас є бульдозер такий, що у лісі працює з таким упором, щоб, якщо що, мене витягнути? А навіщо вас витягнути? На всяк випадок. І ми такі, є. Добре, тоді точно приїду вам ставити. Розвантажили, поставили, а потім цей крановщик, все, поїхали. І так, раз, і тут вирішив щось звернути. Я не знаю, він вирішив поїхати так само, як цей на цьому джипі їхав. На крані своєму. Чому вдруг? Я не розумію. Чому ти не поїхав так само, як ти сюди заїхав? І тоді нам пригодився цей бульдозер. Але як з'ясувалося, це теж було смішно. З'ясувалося, що водій бульдозера і водій крану працювали колись разом. Років 20 тому вони тут. Обидва побачили один одного, такі Так я тут ліс розвантажував колись. У нас нічого не було на ділянці. На момент, коли приїхав будинок, у нас не було нічого, бо всі реєстри були зачинені в той момент. У нас не було будівельного паспорту.
Тобто ми не могли в електрику подати всі документи. Ну, врести. Ну, да, для реєстрації. І тоді ми пішли у сільраду і спитали, ну, що скажете нам робити, ну, що нам робити? І нам теж, дякуємо їм, пішли на зустріч, сказали, ну, давайте, ви будуйтеся, ставте будинок, ми потім будемо розбиратися. Ну, що треба десь жити вам, давайте будемо так робити. І тоді нам в сільраді дали довідку, що ми будемо займатися сільським господарством. А земля була, яку ми придбали, під сільське господарство призначення. І ми почали зміну призначення до війни, ну, до повномасштабної війни, але почалася повномасштабка і все застрягло, і у нас не було, ну, у нас земля була під сільське господарство. І нам дали довідку, що ми будемо займатися сільським господарством. Ми подали в Закарпаття обленерго, і нам тоді Під це електрикою дали. під це Тобто не електрикою під дім. дали. Да. І оце він поїхав, залишилася площадка, де стояв цей кран. І ми такі, ну все, тепер потрібно назад цю землю Засипати. засипати. І ми такі розуміємо, що наше вікно буде прямо в землю дивитися. Ну і вирішили робити площадку. Думали робити, як більшість робить, підпірну стінку з бетону. Закупили вже всі матеріали. І в день, коли ми мали починати роботи, пішов дощ і йшов до зими. Ну, йде дощ, і він йде і сильний, а у нас схил, і це всі ці матеріали на цьому схилі просто тікуть рікою вниз, стіни розмиваються. В якийсь момент стало все гірше, бо дощ не зупинявся, води стало ще більше, і вона просто, Коля каже, зараз затопить наш будинок просто. І в мене є відео, вже така глибока осінь, холодно, йде дощ, і Микола так по шию в глині з лопатою. В мене йде дощ, в мене йдуть сльози, бо я розумію, скільки зроблено роботи, вкладено там грошей, скільки людей над цим працювало, і це все просто розмило. Да, в ітозі я робив там якісь траншеї ці обхідні, щоб вони не вода під, могла, під да. дім йшло все це, а десь поруч. Воно все в глині таке. А от то, щоб зрізали землю, прямо звідти такі ручки. Путячки прямо звідти на 3 таких. Ну, ми зрозуміли, що бетон просто знесе. Без варіантів Да, взагалі. без варіантів. Тобто потрібно було щось таке, що не затримувати буде, а якось пропускати скрізь себе, типу, і відводити. І при в цьому сторону. тримати, пропускати і тримати. Ну і тоді І ми так у нас на наступний рік вже вийшла ідея, що робити не з бетону, а давайте з габіону. Ну і загалом ми так собі придумали, що тут у нас колись, куди дійдуть руки, буде кухня вулична відкрита. Я дуже хочу пічку цю кругленьку, щоб пекти хліб, піцу і все таке. Ну і всякі такі речі, які дуже пахнуть, щоб ми могли робити на вулиці, а не в приміщенні. Ну, А в вони місцях, дуже- де були печечки, бачиш, ми залишили труби. Ну і взагалі там зарито стільки труб, що важко собі уявити. А як у вас зрештою з сусідами? Ви так спочатку боялися, що вас всі не Ой, злюблять? Микола дуже хвилювався. Ну, для мене сусідство було, мабуть, найважливіше питання. А ми, ніж коли інше. купляли землю, теж такі трошки ми взагалі ні про що не думали, просто купили цю землю. А що Ну, в навколо? цілому, а потім думав, а хто там поруч, може там в якійсь неадекваті, може нам взагалі, от ми приїхали з Києва, як воно до нас там відноситься буде, як для... Да, Микола от дуже попереїжджали, хвилювався, щось да. тут набудували, ну таке. Да, да. А потім з'ясувала, що ні. Все А добре, потім з'ясувалося, що нам просто дуже сильно пощастило. Якраз коли підключали електрику, нам треба було їхати в Київ, бо у моєї мами було день народження і 1 вересня у дитини в школі. Ну і ми попросили наших сусідів, що проконтролюйте, будь ласка, приїдуть електрики, проконтролюйте, будь ласка. Коротше, прийшло, я не знаю, скільки людей. Да, з'ясувалось, там пів села прийшло. Ну, не пів села, ну багато людей А ті, прийшло. що ставили, вони так нервували, капець, говорю, що вас так багато? По-перше, вони нам ще знімали це все і Да. скидували фотозвіт. І ще там вони заставили глибше зробити яму, щоб точно рівно, і ходили з рівнем і міряли, чи рівно стоїть стовп. Коротше, ну ми б без сусідів реально би не вигрібли цю історію. Зараз у нас найрівніші стовпи. Стоп в селі.
Ну і так по багатьом питанням. І ну, це класно. Тут, я не знаю, як в інших селах, але в нашому селі є історія, коли тобі потрібна якась допомога, ти можеш подзвонити, і через півгодини в тебе вже буде команда, яка буде з тобою щось робити. А, там це наші йдуть. Ну да, МГЛ. Чекай, я збігаю, обнімуся швиденько. Так, о, а руки які, боже! Що у вас за фотограф? У нас відео, не фотограф. Так що помаши ручкою. Помаши, серйозно. І ви зараз от продовжуєте там спілкуватися. От як, чи є у вас якісь, не знаю, там на чай сходити? Да, взагалі, на чай сходити є. То знаєш, є сходити на каву чи на велику каву? Ми так попалися один раз. Перший раз нас позвали на каву, але ми приготувалися для кави. Я Солодкого принесла взяли. якісь цукерки і пляшку шампанського я взяла. Просто, бо перший раз ми йшли в дім, заходимо, а там просто таке новорічне застілля. І вся родина за столом. І ми такі з цими цукерками Я і такий, а де пляшкою. кава? А до речі, як от, бо просто часто там місцеві прям звикли оце налити 100 грам. І Да, от це як теж, ви з цим уживаєте? Це Ще є теж у вас питання? цікава історія. Тут є кілька, мабуть, чоловіків, які так міцно люблять випити, але глобально такої проблеми в селі нема. Вона є, але вона вирішена таким дивним чином. Ну, для Тобто, нас, якщо у давай людини, так, для нас дивним. якщо у людини проблема, то, що ми бачимо, що вона розуміє, що це проблема, і вона йде в церкву. Да. І в церкву батюшку, я не знаю, яким чином, але він приходить і каже, мені на 2 роки. Да, це називається кодуванням. Ну просто я, коли чую слово кодування, завжди медичне кодування. Ну да, так, уявляла. так. Ні, тут це називається кодуванням, що типу, людина закодована, але мається на увазі, що вона пішла в церкву і пообіцяла батюшки, а може не батюшки. Ми не знаємо, ми не комусь приймали участь у цьому. Да, не комусь знаю. пообіцяла, що ось 2 роки, і це працює залізобетонно. Як це ефективніше застосування релігії, яке Да, я чула. Це Реально. просто Це прикол. оце конечно. реально диво. Ну, а потім, я побачив, що таке розкодуватися. Да. Це Це капець. страшно, да. Я чув, але сам не бачив. І це людина просто уходить. у це. Випадає на місяць, ти просто. І потім ця людина його або хтось витягує з цього, або сам якось там до цього доходить. Витягує, закодовується знову. Тобто це мається на увазі. Ого, Ну, просто такі буває історії я ще ніколи не чула подібного. Ми теж. Ну я б ніколи не повірила, якщо б я не бачила це на свої очі, що це працює. Щось я нажала, я вклала у карман. Боже ж. Ану. FM радіо увімкнено. Ану, стоп. О, все. Ну, а ну де то? Навчіть мене. А тут, бачите, написано радіо. Ну, Ось ви, мабуть, сюди нажали. І бачите, воно вмикається. ну, а ну. Так, а тепер, бачите, стоп пише. Угу. Все? То май вишня тут. Оця Ну, кнопка радіо. Ну, добре, дякую. Не можеш. Це ми пішли на велику каву. На каву. Та ні, не на каву. Ми пішли на день народження до сусіда. Знаєш, з чого почалося? Почалося все з Нідерландів. Що? Це моя історія. Зараз Коля дізнається. І там біля якогось будинку я побачила, поштова скринька була, а поруч такий дерев'яний маленький будиночок з книжками. Книги були. Як раніше був модний буккросінг. І я кажу, Коля, яка, класна штука. От би тут в селі таке зробити. І ми такі, а де? Я кажу, а де тут, частіше за все бувають діти? На зупинці автобусні, бо звідси їх забирає шкільний автобус і везе до школи кожен ранок. І я така, це класна тема, пішли подивимось зупинку. І ми прийшли на цю зупинку, вона
була страшна. Ну, їй було, я не знаю, скільки років, дуже багато, типу 30, Я думаю, останній 40. раз за радянські часи ремонтували. Да. Ну, дах провалився, затікало, Да, там вже дерево був такий обвалилось. провалений дах. По-перше, це було небезпечно, ну що діти. Вони не могли там, ну, всередині безпечно, особливо взимку, коли сніги. І тут ми, да, склейка на день народження прийшли, і трошки всі випили. Да, Микола. Такі, ну що, давай щось зробимо. Такі, ну давай зупинку зробимо. Та давай, то. Да, всі такі, всі готові. Ну ми матеріали закупили, мабуть, на наступний тиждень. Так, Вже все так, готові одразу. були. Да. І такі, ну от, якусь суботу оберемо, типу, поїдемо, зробимо. Да, ми всі приїхали сюди, подивилися, що треба зробити, написали план дій. Да, це ще до закупки матеріалів було. Записали, що нам треба купити. Замовили все в місцевому магазині. Ну і ми домовилися, що з нас матеріали, з хлопців робота. да. Ну да. Коротше, повернулись ми до цього питання вже через рік. Через рік. Наступний раз знову ми на каву пішли. І мені здається, навіть на те саме день народження. Ну я не впевнена, що на те саме, але да, ну, всі разом ми були І знову. згадали про це все. Так. І от там же, ой, нам вже стидно. Дуже стидно, і вже десь через тиждень або два ми всі тут зібралися. Да, тут багато людей було реально. Всі навалилися. Є фото, так. Є фото. І ми цю зупинку насправді збирали як пазл. Тобто ми купили бляху, дерево, ну, може, що ще. Ще одна сусідка купила фарбу, бо каже, ця класна фарба, я знаю, там сітку. Потім власник готелю місцевого, у нього була бруківка, яку він знімав і змінював. І ми прийшли, попросили бруківку, він каже, та звичайно, беріть. І, коротше, отак ми зліпили цю зупинку. У когось ще, у якогось майстра замовили лави. Потім хлопці вже через рік ще сколотили клумби. І наша партнерка, як то кажуть, по закупівлям, тепер ці клумби кожен рік засаджує на літо. Ну, коротше, зліпились з того, що було, як то кажуть. Але будиночок з книгами так і не поставили. Да, я думаю, що буде. Ми, може, через рік ще до цього повернемося. Ну, це реально диво, я вважаю. Ну так. А як ви взагалі, от місцева, там ще не знаю, мова, діалект закарпатський, славнозвісний? Прикольно. Я нещодавно почув, знаєш, такий інсайт. Є такий. Що ну, там є жіночка, яка салон має, де я там з малим ходимо, типу, стрижемося. І в неї малий, типу, в Чехії. І я кажу, як він там мову вивчив? Так вона каже, якщо знаєш закарпатську, чеську вивчити взагалі не проблема. Ну, це реально, і угорську теж. Ну, тобто, це реально, тут така суміш всіх, ось всі кордони, які поруч, ну, тут всі ці мови, ну, це не українська мова, точно. Я навіть не знаю ближче до Закарпатська, якої. просто Ну, так, закарпатська. це закарпатська, це абсолютно окрема мова. А ти сказав, є салон, де стригтися, і загалом тут, я так розумію, інфраструктура, село маленьке? Ну, в самому цьому селі, то раху нічого немає. Хоча Ну, готель є. Магазинчик є. Готель є, магазинчиків 2, ну ми там пару разів Ну, просто були. не наш асортимент. Да. Так, а так, там, да, є салон. І мені В дуже сусідньому селі. такий класний взагалі. Просто ми до цього в Броварах там їздили, в барбершоп. Це займало на одну людину, да, на мене, годину. Якщо з малим, бувало, що 2 години. А тут, І грошей же ж теж купа. ну да, там мінімум 800, зараз я взагалі не знаю скільки. Тут ти приїхав за 15 хвилин одного, за 15 іншого. І це коштує там в 5 разів менше. Якість та сама. Да, реально. І я такий момент, а чому я там годину сидів, тут я за 15 хвилин? Це дуже прикольно. А ще я чула, спортзал ви ходите Угу. тут. Да, це теж прикольно. Ну, я не знаю, як вони сюди прийшли. Це мережа, яка реально. Да, це мережевний готель, теж в сусідньому селі. Велика мережа. Там є басейн, спа, Угу. спортзал достатньо великий. Угу. Ну, це цікава штука туристичних сіл, таких, де є щось, тому що, в принципі, воно розвивається, напевно, навколо туристичною Так, так. такою історією.
і дає і такі плюси типу для місцевої нам громади. дуже зручно. Ми в цьому будинку, маючи досвід з першим, відмовилися від якихось внутрішніх робіт забудовника і вирішили, що самі будемо. Ну, наприклад, там плитка не входить в їх компетенцію, скажімо так. Тому плитку вже ми самі доробляли. Що ще? Ламінат теж самі клали, щоб нормально з'єднати плитку і цей ламінат, коли буде кластися плитка. Ну, тобто якісь такі роботи. Потім іншу дошку ми попросили на терасу, бо стоя ми вже розуміли, що вона дуже швидко в цьому кліматі виходить. Тут ще велике питання з кліматом, бо багато нюансів. І, наприклад, клімат в Київській області один, тут зовсім інший. Тому, вже розуміючи всі ці нюанси, ми якісь такі моменти враховували і від чогось відмовляли і доробляли самі. Ця у нас якісно. піч, вона не чугунна, вона сталева. Але це і мінус, можна сказати, і плюс. Мінус чому, що вона як акумулятор менше тримає тепла, а плюс в тому, що вона більш безпечніша. Так. В неї є ще один контур, тобто тут інший принцип нагрівання. Але в цілому вона дуже класна і дуже ефективна. І другий варіант наш, бекап, можна так сказати, це кондиціонер чи Називають теплонасос, який може працювати так. при мінус 25. Тобто, якщо лінь, або хоч якусь температуру підтримувати. Чи нас тут немає, а треба підтримувати в будинку температуру. В цілому, ми його вмикаємо. Ми експериментували, коли ми ще жили в тому будинку, ми опалювали першу зиму виключно ним. І було тепло, хоча це був 22-й рік, часто відключали світло. Ми за зиму, мені здається, пічкою користувалися 2 рази. Коли вже там не було добу світла, будинок застигав взимку, і тоді включали пічку. А потім, другу зиму ми опалювалися виключно пічкою. Ми, в общем, дивилися, що ефективніше, що нам більше подобається. І ми зрозуміли, що нам подобається пічка. І з тих пір ми опалюємося взимку пічкою, бо це зовсім інше. Хоча температура наче одна і та сама в приміщенні, але відчуття тепла зовсім інше. І атмосфера, це все, живе вогнище, сніжок іде. Не зрівняти. В тому будинку ми робили кухню на замовлення, і я не дуже нею задоволена. Чому стільки грошей коштувало? Щось нездорово трошки. І ми вирішили, так, добре. Ікею ми добре знаємо, кухні в нас не було ніколи, але там інші меблі. Думаю, добре. І Коля мені колись розповідав, що на литовському сайті Ікеї чомусь саме, може є ще якісь країни, але там в нашій чи в Польщі такого нема. У них є конструктор на сайті. Тобто ти можеш самостійно на їхньому сайті зібрати, вказати свої розміри і зібрати, що тобі треба з їхніх меблів. Тому я це сама зібрала. Коля це зібрав потім фактично. Я буду розказувати про наші українські бренди, бо я їх дуже люблю. Це ужгородська майстриня, яка займається світлом. В неї дуже класні роботи. Якщо там хтось захоче, питайте посилання, я вам скину. Називається Люцерна Студіо. Потім стіл – це хлопці з Тернополя. В тому будинку у нас такий сам, теж вони робили. Тут і в тому будинку, і в цьому у нас ці колони, нам треба це було все вбудувати, всі в колони. Дуже теж класні, рекомендую. Вже скільки років, з ковіду ми з ними, щось у них замовляємо, і все класно, тому дуже раджу. Потім в мене тут є підручнички. Це молода пара, багатодітна вже. Не пам'ятаю область. Мені здається, що теж Тернопільська. Івано-Франківська Копичинці? Може бути. Ось ще така підставочка. Потім приліжкові тумби, я там покажу. Зріст та гілка називається. Це наша спальня. Ми тут спимо. Вона маленька, але нам вистачає. Вам достатньо сториджу місця, бо я дивлюсь, шафа теж маленька? Недостатньо. Вона ще планується ось тут, якщо ти покажеш, вбудована шафа в стінку, щоб її не видно було.
Але ну, колись вона там буде. Терасу теж, так? Так, хочеш, підемо? Ну, всі кажуть, що треба ставити перила, але мені так шкода. Обожнюю цей вид. Наша сусідочка розповідає, що в її молодості це все було полями, на яких паслася худоба, це воно все позаростало, бо ніхто не косив. І вона шкодує, що ось такий був порядок в моїй молодості, а мені так подобається, що тут ліс. Тут ми ще посадили, бачиш, сосну одну, другу. І я мрію, що вони колись виростуть, а вони колись виростуть. Це кримська сосна. Да, це кримська сосна, щоб нагадувала. У мене не росла Степу така. не росла, да. Мені нагадувала добре Крим. У нас акація росла. Тимофія ми своїми румтурами дуже чіпати не будемо, але він дозволив підглянути за уроком фортепіано. Так, але я про вас не слухалась давно, бо якраз час розказати, як в мене брат фортепіано викладає О, і да, Віталік. каже, в мене є учень, каже, він виходить з таким видом на заняття, що це якісь твої, напевно. Да. Віталік, я фанатка Віталіка. Я не знаю, що він робить з дитиною, але дитина вже 3-й рік в підлітковому віці з задоволенням. Ще ні разу я не бачила. 3 рази на тиждень він займається. Ну, це досить часто для підлітка. Я ще ні разу за весь цей час не бачила, щоб він не хотів цього робити. Я вважаю, що це Перемога. це майстерність найвищого левелу просто. Мушу визнати своє, тому що Віталік – це мій менший брат. І на фортепіано він пішов, тому що я спочатку захотіла, фортепіано з'явилось, і він просто почав грати, підбирати на слух, типу в 4 роки, там ніхто цього не очікував. От, ну і далі я ж ходила музично, він менший ходив музично. Я вже там старше щось щось граю, займаюся, а в нього так як абсолютний слух, він чує з іншого кінця хати, мені кричить, що я граю неправильно. І мене типу дуже бісило. Я прям, ти не можеш дуже любити меншого брата, поки ви малі. В принципі, любити складно. От, і вже коли виросли, вже потім я така, з нього видно хороший вчитель. Але він, в принципі, напевно, Тимофій єдиний з дітей, хто займається, тому що він так переважно з дорослими працює. серйозно? Да, мені здається, він єдиний. Я не знала цього. Всі решта дорослі, тому що дітей більше треба організовувати. Це А до теми Тимофія, як йому взагалі було з цим переїздом в гори? В нього ж якісь, певно, друзі. Коли ми переїхали, перший рік було важко. Я там не хочу, бо це його там особиста справа. Важко в плані соціалізації, що йому не вистачає спілкування з однолітками. І у нас були тут спроби з сусідськими дітьми, але просто контекст їх життя до цього був настільки різним, що мені здається просто, що... Хоча, коли ми ось ходили там по гостям, і діти залишалися там самі, це було все супер, всі задоволені, сміх, ігри. Але ось так проявити якусь ініціативу чи щось таке, много такого бажання не було. І я спочатку дуже переживала, а зараз я аналізую, що може, значить, не така й потреба в цьому була, раз він щось не захотів сам організовувати. Слухай, ще хочу момент з приводу дитини проговорити, це важливо. Мене дуже часто питають в інтернеті просто. Я розумію, що для багатьох родин це болюче питання, бо багато хто, особливо зараз, хоче приїхати в село, але зупиняють діти. І це дійсно те, над чим треба задуматися, бо це точно підійде не всім дітям. Це треба добре розуміти. У всіх різний характер. Наш син більш інтровертний все ж таки. Я не можу сказати, що він інтроверт, але і трошки гік, я би так сказала. Він любить сидіти, чомусь там розбиратися, щось таке. І навчатися в цілому він любить, якщо йому це цікаво. Але не для всіх дітей це буде ок. І дистанційне. Тут є школа насправді, і вона досить велика, але просто ми на родинному такому совєті прийняли рішення, що ми не будемо змінювати школу. Не всім дітям це підійде. Не всім буде ок з соціалізацією тут.
Дуже важливо вік дитини, бо, наприклад, ну, я дуже рада, що перші класи пройшли без ковіду, там, без взривів і всього цього, що він все ж таки встиг зрозуміти, що таке навчання, школа в цілому, там, як в колективі треба себе поводити і так далі. Тобто там з перших класів, мабуть, ну, я би не радила цього. Ну, чи йти в місцеву школу. У нас є досвід, у нас є сусіди по селу кияни. Вони раніше нас сюди в ковід переїхали, і вони віддавали дітей в місцеву школу, і вони задоволені в цілому. Ну, тобто, є такий варіант, це теж типу, працює. Багато хто хвилюється за якість освіти, але ну, давайте чесно, якщо ваші діти не ходять в якусь елітну приватну школу, то в цілому якість освіти по Україні, ну, мабуть, плюс-мінус. Хтось мені вчора відповідав на коментар з цього приводу і написав, що статистика рейтингу НМТ каже типу інше, що в селах діти гірше здають НМТ. Але мені здається, що це більше все ж таки від родини залежить. Мені здається просто, що в селах фокус уваги трохи зміщений, ну, не так, як в містян на освіту, і настільки часу цьому приділяється. Я думаю, що в цьому справа, що все ж таки від родини залежить, якщо родина націлена, що дитина має вчитися, то це може зробити і в сільській школі, я впевнена. У нас тут септик, він з 2 великих бочок, по-моєму, 3,5 тонни кожна. Тобто там система перелівів з бактеріями. Тобто у нас тут в одній великій ямі такі 2 бочки. І основна проблема була в чому? Ну, потрібно було ще дренажне поле зробити, отут воно йде. Це куди подіти цю землю після септика. Ну, місцеві кажуть, та що, візьми, розкидай. А тут яка ситуація, що це ділянки, коли раніше тут щось вирощували, то вони збиралися ці камінчики, і верхній цей шар, він чистий від камінчиків. А виходить так, що ми врили цю яму, ці камінчики, їх тут дуже багато, розкидали по ділянці. І це ми зробили, і потім у нас у цих камінчиків дуже багато, і глина ця. І коли оце все зробили, я таки дивлюся і розумію, що це така велика помилка була. Мені завжди здається, що ми взагалі нічого не встигаємо, а потім я дивлюся фотки першого року нашого життя тут, і така, ні, все нормально. Бо перший рік тут все було перерито, просто, а ще досвіду ж і в голові взагалі пусто було. І ми це перерили все восени, перед зимою. І оця глина, зима, Боже, я як згадую, це перший рік, мені стає погано, бо ми з собою возили в машині завжди взуття зміни, бо нам було соромно зайти кудись в тому взутті, що ми ходимо тут. Приходиш в ресторан, в тебе така глина. Де ви були, що ви там робили, що ви копали? Просто по ділянці пройшлись. Ну, по-перше, ми вирішили всю комунікацію вести під землею. Ну, мені взагалі ці стовпи на ділянці не подобаються. Ну, і так, якщо по сторонам подивитися, це таке собі. Ну, і вирішили, що, по-перше, електрика буде під землею. Тобто у нас тут траншея від самого початку, від стовпа, і до кінця ділянці. І в цій траншеї у нас і дроти, електрика, і вода. І, в принципі, труби – це те, що функціональні такі основні, а є у нас ще труби дренажні. Да. Тому що, коли ми заїхали, оцей перший рік, це капець, тут стільки води було, стільки дощів. Ну, це реально була проблема. І стрьомно так було. Стікало по ділянці, тобто тут такі прям болота були. Ми тут з Клавдією та Миколою досить довго говорили та розкрили багато технічних нюансів, але я вирішила не перевантажувати ними основне відео і винесла в епізод для спонсорів на Ютубі та підписників Монобази. Але загалом я прозріла, яка ціна цього візуального мінімалізму. Скільки приховано всього треба було зробити під землею, аби зовні воно виглядало так.
Теплонасоси ці в будинку стоять, і блок стояв позаду будинку. По-перше, мене візуально це дуже бісило. По-друге, ну бо ми тут все позакопували, знаєш, всі комунікації, їх не видно, ці дроти, оце все. І тут така оця шайба стоїть і псує все. По-друге, він стояв, виходить, що за спальнею і за моєю умовно головою, і спати було не дуже прикольно. І ми все поховали під будинки, врешті-решт. Тобто ми всі ці блоки попрятали під будинки. Їх не видно і не так чутно. А як у вас тут зими проходять? Ви живете прямо зараз круглорічно. А от влітку я розумію, бачу, окей, вже делегували роботу косіння, але все одно роботи купа, ці всі грядочки доглянуті треба робити. А як воно взимку? Спокійніше. Тобто це якраз період такий. Я трошки медведиком себе почуваю, бо це дійсно трошки сплячка, якраз час подумати, а що ми будемо робити далі, якісь плани побудувати, розписати. Там. Нас всі дуже лякали, що ми дуже далеко поставили будинок другий від дороги, і як ми тут розкопуватися будемо взимку. Реально. Взагалі, в принципі, там один раз там, чи 2 рази максимум лопатами тут розкидували цю доріжку, але тут проблем з цим не було. Ну, як на мене, взимку я більше часу проводжу там щось руками роблю, в гаражі, там, в майстерні. Може, це для мене навіть і кращий зимний час. Тому що влітку, взагалі, ти попрацював за комп'ютером, потім виходиш, в тебе тут об'єм такий. Безкінечно. Безкінечно. Да, в мене план на Колю на місяці вперед, мені здається. У мене аж трусі, знаєш, коли ви кажете, план, в мене є перелік робіт. Я такий, а я що, я щось хотів для себе зробити. Це була у нас спроба побудувати самостійно все. Так, з нуля. І не з дерева. Тобто було цікаво, зможемо ми взагалі щось побудувати. Ну і порівняти потім каркасник і це з піноблоку, тут повноцінний фундамент монолітний. Нам було цікаво, по-перше, це зробити, по-друге, порівняти потім і вирішити, чи хочемо ми будинок, в якому ми будемо постійно жити, робити каркасним, чи все ж таки з піноблоку. І ми зрозуміли, що це не швидше, не дешевше Взагалі точно, не дешевше. взагалі не дешевше. А саме такий момент, що ти маєш цим займатися самостійно повністю. Кожен гвинтик ти купуєш сам. Ти маєш його... Контроль якості він повинен присутній І контроль бути якості. Ти маєш сам цей гвинтик знайти, замовити, забрати і так далі. Коли тобі приїжджає модульний будинок, там все є. Тобі ні про що не треба думати взагалі. Ти просто заїжджаєш і живеш. Проблема дуже довго, дуже дорого, і тому, в Так. принципі, якусь частину якраз коштів, дуже велику частину, якраз логістика вона займає в цьому. Ну ось. Це... Я не можу назвати це гаражом, тому що, в принципі, тут Машина тут не стоїть ніколи. Це у нас майстерня, да. Все мене питають, де весь бардак? Я кажу, тут. Ну, останнім часом, наприклад, я друкую на 3D-принтері. Є циркулярка. Це я купив рейсму з фуганком на OLX. З інтернетом теж прикольно, тут оптичний. Інтернет швидкий, і він незалежний від електрики. Тобто, в тебе повинна бути електрика і все. І у провайдера. А тут у нас морозилочка додаткова. Та, блін. І ще було смішно теж. Це все, знову ж таки, відсутність досвіду. Ми думали, що тут машина буде жити, а вона тут не живе, і поставили ці ворота. Щоб можна було заїздити, не виходить з машини, машина там не живе, тобто вони тут і не дуже та й потрібні, якщо чесно. Це по-перше. По-друге, перший рік, коли почалися блекаути, це все на електриці, акумуляторів у нас ще нема. Двері цієї не було ще? Двері не було, тут була така, нам довелося зробити в піноблоці дирку, таку невеличку, через яку Микола залазив в гараж і щось звідти брав, коли не було світла. Щось 2 рази мені прийшлося. Воно тут є і ручний режим, і автоматичний, а ти забуваєш, і раз світло виробило, а ти розумієш, що тобі, щоб запрацювало щось інтернет, Треба сюди в залізти. гараж. І ти, йо-моє, хлопці тут
пиляли, да, щоб дирку зробити. Це планується, що я тут буду працювати колись. Вже 3 роки активно планується. Да, тут залишилось зробити стіл. Ось. Тут поки наша шафа, бачиш, ти питала, чи вистачає. Нам в хаті не вистачає. Да, тут то, що на зиму нам потрібно, воно тут. Так. Ну і тут у нас часто, наприклад, якщо батьки приїжджають з друзями, то батьки в нас сплять тут, а друзі в хатинці. Ну, я з села, да, кримського. Степового села. Я чому кажу завжди, що степового, тому що я моря не бачу. Серйозно. Вже зі мною побачиш. Так воно дивно. Тобто я географічно от в центрі Криму жив. І тобто в мене до одного моря там більше 100 кілометрів, до іншого. І в ітозі, да, я там поки в школі навчався, рази 4 на морі був. Але так, в цілому, ну, ще, знаєш, такий час був, як кажуть, дитя 90-х. Це коли нічого не було. Коли Радянський Союз розвалився, і дійсно нічого не було. І не було інтернету, як зараз. І, тобто, сам собі щось робив з того, що було і чого не було. Тому в цілому у мене все дитинство, це шкільний вік, все це було пов'язано з чимось, що я робив руками. А потім, коли вже закінчив школу, то в Симферополі, таке, вже я якось пішов в IT, можна так сказати. Це вже не було пов'язано з IT, а було пов'язано з інтернетом, але в цілому теж там потрібно щось руками було робити. І от коли вже переїхав у Київ, то тут мені теж не вистачало, тому що в мене є якісь, я не знаю, це якась тяга, щось робити руками. Ну, дійсно. Тому що головою це одне, але голова вона перевантажується, коли ти постійно працюєш. Тому в цілому тут я відірвався, можна так сказати. Я киянка, тому я дитина міста. В мене були літа в селі, але я була ще дуже мала, мене не дуже взагалі не навантажували. Там мені було 5-6 років, тобто мене там не сильно припрягали якимись городами, тому в мене нема цієї травматизації, як у багатьох, що кажуть, о Боже, тільки не село, бо це ж треба зранку до ночі робити. Да, треба зранку до ночі робити, але так як в мене нема цієї травми, то мені зараз, особливо після офісної роботи, це в задоволення. Так, Іванка мене просила розповісти про дурну роботу. Її тут дуже багато. І мені здається, що коли ти бачиш це перший раз зі сторони, ти думаєш, що це все, люди просто не мають чим займатися, і оце з дуру бісяться трошки. Але, коли ви бачите таку ділянку і такий результат, це насправді дуже багато непомітної роботи, яку, якщо не зробити, то результату не буде. Наприклад, я вже розповідала, що у нас йде доріжка по всій ділянці, вона там проходить всі такі точки важливі. І, минулої осені кожну цю плиточку я вручну цими ножицями обрізала, бо вони за сезон затягуються травичкою. Не всі, понятно, що всі по-різному, але в цілому є деякі, які просто щезають під травою за сезон. Ще треба це пощищати. Дуже я це роблю в перчатках, вибачте, я зараз не буду прямо тут це, але просто, щоб ви розуміли, як це відбувається. І так, я не знаю, скільки це займає часу, мабуть, тиждень часу. В кінці сезону це займає. Потім треба стригти рослини. В цілому вони ще досить маленькі. Наприклад, оцей кущ я стрижу раз в 2 тижні стабільно. Це там, умовно, сама робота не дуже багато часу, але такого багато по ділянці. Тобто там кущик, тут щось, я прям планую, що добре, сьогодні я стрижу, і я, якщо стрижу, то я вже проходжуся по всьому. У нас ділянка там більше 0,5 гектару, і це все трава, тобто бетону у нас тут ніде не залито. Є ось ці островці гравію, там горочі, щось є, в цілому це все трава. І до того, як в нас з'явився робот,
Я в понеділок зранку виходила, і в суботу ввечері я це закінчувала, а в понеділок починала знову. Ну, бо за день ти не можеш скосити пів гектара, як би ти не хотів. Тебе прям супер багато часу звільнилось, коли з'явився робот. Ну, я просто не встигала полоти бур'ян, стригти, це все нічого не встигала, займатися городом. І тут дуже прикольно, мені подобається, що це різнотрав'я, особливо весною. Це помітно, коли трава прокидається. У нас тут кожну весну це все в голубих квітах, дрібних дуже. У мене є фото. Ну, це якась самозасівна ця травичка, і в неї період цвітіння тільки весною, тобто вона відквітає і все, потім не квітне. Потім починаються якісь інші квіточки, конюшина. Коротше, у нас тут постійно щось квітне, і це дуже прикольно, і пахне, і чебрець. Ну, коротше, це і гарно, і вона витривала до цих умов, головне. А взагалі, я реально до цього не розумів, що трава може займати стільки енергії і часу, це просто капець. Так. Ну і наша ділянка, вона велика, а якщо ти не скосиш траву вчасно, це все. Це робота дуже важка. Небезпечно в тому плані, що як тільки там виростає трішки більше, одразу гадюки під ногами. Ну, не одразу, але Одразу. А просто ви коли почали про гадюк говорити, я подумала про медичну допомогу, якийсь доїзд, я не знаю, чи от коли викликати потрібно швидку, чи ви знаєте якісь типу історії з села і там як швидко десь доїхати можна? ну, швидка є, вона достатньо швидко доїжджає. Тут нові автобуси ці їм видали, я так розумію. Це Ну, літ. 7 кілометрів. Да, 7 звідси. кілометрів звідси, і виходить, що це значно швидше, ніж в місті, наприклад, навіть. Чергує постійно. Але Да. це теж, знаєш, якщо снігу тут навалить, Да, тут це є може момент. бути проблема. Да. Тому, в принципі, цією зимою чистили. Да, чистили прям Тобто все нормально село в цьому чистили. плані було. Але в цілому тут є сімейний лікар. Да, теж ось в сусідньому селі, там, де і швидка чергує, і нам треба було пару разів звернутися до профільних лікарів. Тут це півгодини часу. Треба їхати до профільних спеціалістів, треба їхати чи до Мукачева, тут найближче. Це 60 десь кілометрів від нас. Ну, тобто годину. Так. Ну, щось прикольне, там УЗІ є. Да. У цього сімейного лікаря є УЗІ. У нас не було прям ситуації, коли треба було дуже тісно зіштовхнутися, але на перший погляд, прям все добре. Угу. Угу. Я знімала одне відео з лікаркою. Я пам'ятаю, я дивилася. З річки, це клас. і оце постійно я її там сторіс, дивлюся щось її історії, просто вона дуже близько до людей, можна сказати, тому що її всі знають на місці. Це, звісно, для неї і в мінус грає, тому що люди не гребують в неділю 7 ранку подзвонити, бо їм щось треба спитати. І вона така, що відповідає, бо це вже якось так прийнято, там вона може в сторіс трошечки пороздавати людям, що ви маєте совість, якщо це не швидка, то може в 7 ранку не треба. Знаєте, де я зараз? На Карпатській полонині. Руна, високогірній. І зараз ми все розкажемо, бо це просто жесть. Я хочу одразу наголосити, що ми не проти вітряків в цілому, що це дуже прикольна штука, особливо в наш час, в нашій країні. Це необхідно робити, це всі розуміють. Питання до того, як це робиться. І де це робиться. І де це робиться. Так. Небагато в Україні залишилось такої справжньої дикої природи, як у високогір'ї Карпат. Полонину Руна вже почали руйнувати зведенням вітряків. Щоб прокласти сюди дорогу, вирубано кілометри лісів, а тут ви бачите вирубану ділянку під прокладання електричних стовпів. Масштаби вражають. Тут щодня їздить купа важкої техніки тепер. План – встановити 30 вітряків. Фундамент одного має глибину 4 метри. Ці перериті ґрунти вже не відновляться до свого первісного стану. Якщо ви не бачили вітряків зблизька, то вони дуже великі. Ті, хто встановлюють, апелюють тим, що в радянські часи тут вже почали будувати якусь базу, але масштаби цієї закинутої станції та інфраструктури – це, знаєте, як петарда протибалістичної ракети. Поділилося, на 2 табори. Хтось вважає, що це прикольно, бо будуть гроші в громаду, бо це робочі місця.
але в мене є великі сумніви, що це будуть робочі місця для місцевих. Друге, гроші в громаду теж в мене є сумніви. Частину лісу, якого вона виробила, це праліс вважається. Ну, тобто це дуже давні ліси. Плюс тут багато червонокнижних всяких тваринок і рослинок. І екологічна група, яка була, наче все погодила, що типу вони не знайшли тут ніяких червонокнижних цих, але потім є відео в сіті, де пішли активісти і познаходили там і рослини, і саламандр, куча, і Орнітологи кажуть, тут 14 видів лише птахів червонокнижних. Величезні лопасті і гудіння – це загроза їхньому існуванню. Та й загалом дуже сумно, що високогір'я Карпат перетворюється в промислову зону. І де це робиться? Тому що в мене там по дорозі я їду, встановили це попри трасу, це на нормальній відстані там від села. І, в принципі, це красиво, це ефективно, це супер. Європа вся у вітряках, ніхто нічого не має проти. Цю полонину уже навряд вийде врятувати, хоча небайдужі громадяни активно над цим працюють. Але мені страшно, що ця практика почне поширюватися, і у нас майже не залишиться такої природи. Як вас змінив цей досвід переїзду з міста в село? Прям, щоб кардинально змінив, то, мабуть, ні. Я стала себе краще чути, бо тут просто менше шуму, на який ти відволікаєшся. Я маю на увазі там. Та навіть візуальний шум, який ось в місті просто ти перевантажений всім, да? Звуком, картинкою, ритмом, всім ти перевантажений. І ти просто, у тебе навіть немає часу подумати, а хто я взагалі і що я хочу від цього життя. Ти просто постійно кудись йдеш, ти просто перезавантажений. А тут, в мене є цей час і простір подумати, хто я і що я хочу. Мабуть, так. Це для мене так. Я не знаю. Але в цілому, я не знаю, став більше думати про те, що я не хочу працювати на когось. Серйозно. Просто в місті це так гіпертрофіровано, тому що от ти вранці встав, да, в тебе що там, почистив зуби і поїхав. В тебе там година в дорозі, відпрацював, годину назад, в тебе залишається дуже мало часу на сім'ю, а ще якщо якісь там танці. Танці мені не дають спокою. І ти як раб цього. Тобто там на себе, в тебе залишається субота-неділя, в суботу ти там відпочиваєш від роботи, в неділю там, може, щось там сплануєш, і все. І якось життя, воно так тече дуже швидко і монотонно, і не розумієш, заради чого цього. А тут ти встав, подивився на гори. Я не знаю. Я більш філософський став. Я не знаю, думати про життя, почав, вийшов на зірки, Це подивився. вік ще прийшов просто філософський. Все це співпало. Ще тут інше небо, зірки дуже такі яскраві. Все інакше якось воно. І ці птахи, я встановив програму, почав ідентифікувати, що це за Наш птах. ранок починається з того, що Микола вмикає кавоварку і виносить телефон на терасу. І півгодини щось там записує, а потім приходить і каже: ну дивись, у мене нова пташка. Так, дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, я думаю, ви вже підписані до цього моменту. У мене є монобаза. Там першочергово ви підтримуєте розвиток цього проєкту, також отримуєте додатковий контент, історії з бекстейджу і спільноту чат села. На літо воно якось так менш активніше робиться, тому що всі просто зайняті своїми городами, будівництвами, чим тільки можна. А на зиму трошки більше оживає. І
У мене є магазинчик «Мрій Дім», ми там створили календарі, шопери, хочу в село. І ще різні класні товари. Переходьте на сайт, дивіться, замовляйте на подарунок. Це дуже класний подарунок тим, хто мріє про переїзд в село. Та й таке. Дякую, що провели цей час з нами, і до нових зустрічей. Па!